О, еще одна мартышка. Нет. Ты теж с червоними. Ой, с червоними, с чорними. Не очима. Нужно. Ты мені похожа на пандочку. На маленьку. Ты меня тоже. Да? На большую. Красива пандочка. А я похож на кого? Я не бачу, на кого я похож. На большую панду. Так? Угу. Давай еще маску тебе какую-то сделаем. Она что, ты снимаешь, да? Ну, уже прошло. А так час не надо. А ты тільки, короче, не зробила собі. Так 20, так себе я только сделала, а у тебя уже продержалась. Ой. Оно должно 20-25 минут. Ну, добре, дякую тобі. Давай виберем тебе маску. Давай. Я маску не хочу. Не хочеш? Чого? Тканевую. Не хочу. Так хорошо будет. Давай. Зараз? А чё не, пока лежишь. Смотри, сколько у меня здесь штучки. У меня мания, я собираю масочки. У меня есть вот такие, это глина. Бланка? Нет. Галина Зелена? Натурпро какой-то. Вот. Галина Зелена? Нет. Вот, а это голд. Так написано Галина Зелена, что ты меня рассказываешь? Где написано? Ты что, прикалываешь? Где? Покажи пальцем. Галина Зелена, блин. Глина. А, блин, глина Зелена, ё-моё. Вот еще голд маска. Это золотая маска, ты ее мажешь на лицо, и потом она сдирается. Ну, сдирается. У меня же борода. Ну, хорошо, так тебе тканевую сейчас выберем. Давай. Борода, согласна, борода, да, плохо. Альгинатная какая-то маска. Вот маска с кокосиком. Ой, я люблю вот эти инста-маски. Инста-маска? Вот, инста-маска. Вот какая-то зеленая маска, которая, походу, тоже сдирается. Инста-котя, блин, да. Ой, какой ты хотела себе инста-котя, да? Блин, ну я, и может... И оно занято, да? Я, может, что-то придумала, очень хотела. А что ж ты придумала? Ну, может, что-то с этим связано придумать. Ну, ты же инста-котя. Блин, так, так ты хотелось. Просто котя в инстаграме, а теперь будешь, хотелось бы, чтобы ты была инста-котя. Я тоже хочу. Натурально блакитная глина. Вот, это классная, походу. Это очень дорогая, наверное. Вот такая. С бананчиком. Видно вообще? Угу. Это с... А кто это? Ленивец. Угу. Вот. Это с енотиком. Угу. Это все в форме... Это не просто маска. Это маска с рисунком енотика. Это котик. Надо еще собрать. Может, они кот-пес, как шарик. Это Вия с кокосиком. Эти я берегу. Эти очень классные. Вот. Вот это. И вот это. И вот такая. Так. Женя, какую будем тебе выбирать? Да не знаю, у меня борода. Давай лучше побреюсь, может. Так, ткань. Я тебе... Ты хочешь тканевую или хочешь мазать? Просто ложится и все. Все. Открывай. Сейчас сделаем тебе приятное монтирование. Женя монтирует, а мы ему сделаем патчи. Да? И что тут? Да. А, о, боже мой, как же ненавижу этот холодок. Он на пандусю похож. Ой, какие у тебя глазки маленькие, как у рыбки. Боже, как я ненавижу резкий цей холодок, холод. Капли, знаешь, коли капають холодного з душа там тобі за шию, це щось таке. Ти прям як дівчинка. Чого це як дівчинка? Ну, красивий очі. То якщо ти з мене дівчинку робиш, то що мені? Ні, в мене є щось жіноче, да? Є? Да. У мене десь 10% є, чи 5% щось жіночого є. Ти моя баба. Я танцюю як жінка. Я твоя баба, а ти моя баба. Що я ще роблю? Я люблю з дівчатами спілкуватися, дуже сильно люблю. Алло! Ні, ну взагалі по житті. Я люблю. Я завжди хотів собі якесь модельне агентство відкрити, знаєш, щоб жінками бути. Ага. І взагалі я дуже гарно дружу з дівчатами. За це. Ну, це ми, реально, знає. Просто... ми знаємо, да. Ні, не то, що там якісь сексуальні відносини. Ні, чисто от... Просто дружить. Чисто по-дружбі. Ну, якось спілкування саме, поняла? До мене... Ближче тягнуться дівчата за мною, бо я як їхня подружка вже стою. Mm-hmm. Я з ними можу спілкуватися на теми... Дівчатки, так що дружите. ...вагітності, на теми місячних, да?
на теми там... Прокладки якось... Женя покупати не боїться, не проблем. Я можу і поміняти тобі прокладку, якщо треба. Ой, ну це, звісно, я вже загнув. Ну, блін, тьфу, я цього не буду робити. Ладно. Чур, мене не чур. Друзі, зараз тільки вийшов з ринка, купив Ніки. Ось такі ось лапті, коротше, білі. Вона дуже попросила білі шльопанці. Ще зараз принесу, подивимося, сподобається мені чи ні. Хай поміряє. 39 розмір, бо в неї дуже потіють ноги за гіпергідрозу. В обичних тапках вона не може ходити, їй треба лише якісь такі прорезинені. Ось такі взяв, не знаю, подивимося, подобається їй чи не сподобається. Друзі, саме цікаве те, що коли я підходжу до свого під'їзду, да, оце мій там дім стоїть, тут є все. Від, дивіться, це у нас в Україні. Тут якась особлен, чи це маліна, чи що це, я вже взагалі не знаю, що це таке росте. В общем, все с'їдобне. Повертаєш голову, тут ростуть абрикоси, там горіхи, там теж абрикоси, там яблука, я не знаю, тут алича. Дивіться, це все алича. Вона жовта, вона дуже вкусна. Тут вишня. Ну, знаєш, треба пригинатися. Ось така вишня. Ось дивіться, вишня. Там груші ростуть. Оце у нас в Україні от така солодкість. Приходиш, все єсть. Ну реально, вишні, що хоч сливи. Ось тільки обрізали тут сливи. Тут була одна слива. Вона мені дуже заважала у вікно. Яблуня росте. Отак виходиш, нарвав собі щось смачне. І вже якісь фрукти поїв. Прикиньте. Котя! На! Міряй! На! А сіле, ти не взяв так? А? А сіле, тапки. Ні, не брав. Тобі взяв. А зробай ти, що ззаді тебе лежить. Ти знімаєш? Ні, не знімаю, просто держу телефон. Тапки. Какие красивые тапки. Белые. Смотри, какие красивые. А что это в тебе такое все? Что? Что это такое? Это косточка. Ну, а у тебя, такой нету? Хорошие тапки. Как раз на тебе? Да. Чи меньше треба? Не, не надо было меньше. Она каже, если что, то я могу поменять. Мне кажется, что если они будут меньше, они будут... Ну, типа... ну пройдись, один та пройдись. Ну как же я пройдусь? Они же завязаны. Де зав'язано? Вот. Ну, тут треба відірвати, йому. Вот так. Ні, наверное, не нужно было меньше. Точно? Точно. Смотри, я на утёнка похожа в этих тапках. Вот так. Ай, подними меня. Ну, точно вони будуть не маленькі. Ой, не великі. Небольшие? Да. Точно. Нормальні? Не нужно меньше. Ну, тоді оставляю. Если меньше, не нужно меньше. То давай сейчас вот это отрежем. Сейчас подъем. О, как ты вымыла, ты диви. Ух ты, белый-белый. Мыла голая. Нифига себе. Не нужно меньше тапки. Да, норм? Да, меньше не нужно. Они будут давить, если не будут. Ну, все, красивый, да? Да, тебе нравится? Друзья, купил пирожков дуже смачных и вкусных. Для Ніки зараз іще вам покажу одну дуже класну штуку. Зараз відкриємо. Дивіться, скільки тут памперсів для нашого малюка. Це мені подарували мої друзі. Бо дитинка народжується, сказала: Женя, це тобі від нас. Коротше, дякую, мої любі друзі, вам. Скільки як це ще все донести, я не знаю. Буду потихоньку, наверное, це все заносити зараз по чуть-чуть. Зніка буде в шоці. Реально класно, реально багато. Мені дуже приємно, що в мене є друзі, які реально, ну, реально мені допомагають. Ви всі. Ку-ку. Будеш дивитися, що правду приносить час.
Пішли, може, зі мною потихоньку, бо там дуже багато всього. Куди пішли? В багажник. Який багажник? На, дивись. Що я купив. А, це купив? Ні. Такий люблю смотреть. А що це? Що? А чого так багато? Пиріжки. Ну так, чаю взяв, будемо їсти. Бажано. Просто захотілося пиріжків, бо реально. Прям... Реально сладкі, так? Да? Ну, з творог, яблука і капуста. От це з капусти, так? Да? Навіть, мабуть. Вау! Ось це да. Що, треба куди йти? Ну, там в мене в машині багато всього, я тільки цю коробку забрав. Ну, пішли. Потім будемо дивитися. Куди будемо смотреть, чи потім? Ну, потім. Пішли, все заберемо. Ой, подожди, а можеш мені тоді подати, подай зверху юбку. Я надену юбку. Так. Я як баба Зіна. Так, ти баба Зіна, блін, з Золотоніжського магазину. Ногой. Та я не вмію. Давай, сама. Просто отак, отак, чик, і все. Все, один раз. Дивись, скільки. Ну як? Та, там правильно двоєчка, троєчка і четвєрочка. Йому 50, не переписять мені. Да, да, це друзі так допомогли. А зачем четвєрочка? Це ж, мабуть, на велике. Ну, що потім буде більше. Да, це вже все мені дали, блін, короче. Друзі допомогли, так каже, Жень, давай. Угу. Ми тобі купимо. Оце так, кстати, дуже хороша фірма. Це саме, вроді, лучший да? памперс. Ну, памперси, як я знаю, хороші, там, де написано памперс. Вони всі хороші. Ну, я не сумніваюся. Клас, да? Та, скажи, що? Круто. Не... Мені кажеться, що він тільки пісятиме все. Так що у нас є вже памперси з тобою, слава Богу. Нам ще єдинічка і все, да? Все, занесли. Занесли усе. Оце йде троєчка на 6-10 кілограм. Оце теж троєчка на 6-10 кілограм. Це... А ну. Ого, це четверка. Це взагалі на 9-15 кілограм. Це вже не взросленько. Да, це вже більш такого. А... Ну, на кровать не ложи, треба повитирати. Все. Куди на... ще буду ложити? Просто на пол складую. Подивилась на пол, подивилась на пол. А... Це двоєчка на 3-6. Ну, оце разве що йому зараз підійде на 3-6. Вони рождаються. Так, да, кстати, да. Вони рождаються. Скільки вони рождаються? Ну, 3600, 3500. Ну, як оце воно? Ну, так. Да. Надо одразу відкласти такі більше. Так. Це... Це... Тут непонятно. На... Це четверочка на 8. 8. Двойка. Это... Це зараз тоже сюда. 3600. А це... Це... Тройка. На 6-10. Тоже сюда. Це тройка. Це вона. А это? А вот тут тепер. Хай подивимося, що тут. Ого, прям як день народження в мене. Угу. Ці. Розпаковка люлікова, а радуюсь я чогось. Так, а як його? Та тривай, господи, конечно. Жалко. Та рви, господи, коробка не надо. А, це ці. Це як їх, блін, а... Щас. Прокладки після родові. Чи, ой, під груді. Під сісі, по-моєму, під щось сісі? Там класти. Під сосочки, щоб молочко да. не текло. Щось таке, щось під груді там а, надо. Ну тоді не відкривайте, в принципі, бачиш, давай. Так, да, віжу. Да. Клас, так? Да? Воно ж все не на нашому. А ні. Ну так, да, тут є перевод. Є там. Я потім почитаю. Це, мабуть, прокладки. Дуже не пишеться. А, ну так, да, бачиш, нарисовано. Да. Після родові. Після родової. Так, це ж все. Блін, все ж не на нашому, не розумію. Ну, це якийсь крем, по ідеї. Ну, да. Крем. А що ж це таке? А для чого ж це? Бейбі, це дитячий, мабуть. Вона буде почитати, для чого він. Детський крем по-любому. От, ну, бейбі пишеться. Так. Вау, який красивий. Скажи. Що це такі зубики? Скажи, прикольно. А скільки в них зубики з'являються, інтересно? Диви, яка штучка ще.
Це я можу собі намати таке? Вона розова. Угу. О, я таке люблю, такі штучки. Это помадка. Ну, может, Люлька не понадобится, может, ну, это... давай дальше, что там еще? Себе. И жарко, да? Сосочки зелененькие. Такие интересные, да? Да, сосочки. Вообще. Сосочки, значит, одна зелененькая, одна беленькая, прозрачненькая. Угу. На Італія. А, це 12 місяців. Uh-huh. Це вже. А я ж бачу, що на здоровий рот. Не на такий, не на маленький, а це 12 місяців. Короче, у нас льолік буде піпець. Це, як я поняла, зубна паста чи що це? Да? Да, зубна. Скоріше всього. Красива така хлопчача, да? Ну, звісно. Така мальчикова. Бачиш, все закрите. Угу. Ну, це що? Ти ж бачиш, що це не наше. Ну, так, да, не наше. А ти ж думаєш, що я не пам'ятаю? А, ні, от, мабуть, зубна паста. Бачиш, тут відмежонок зубної щоткою нарисований. Перевода просто нема взагалі. Ну, класно, інтересні такі. Зубна. Тобі чим-то пахне? А, так. Да. Зубної пасти пахне. Жені просто нюх, як у собаки. Так, це салфетки, да? Дитячі, по-любому. Ну, бейбі написано. Так, да, да. Я думаю, що це салфетки. Володя, мабуть. Єксі, так. Здесь даже паїльничок є. Ура, клас! Представляєш, це скажи, дуже, клас, дуже... така красива. З єнотиком. Угу. Прикольно, так. Він таке ощущення, що день народження якесь. Та що, та ж я ж говорю, блін, розпаковка Люлікова, радуюсь я. Ну, так ти ж мама. Ну, так. Да. Не розумію, що це таке. Теж думаю, якась штука. Мені так інтересно, воно ж не підписано, нічого, перевода нема. Непонятно. Ну, понятно, що крем. Чи мазь якась? Кремик. А ну, може, буде перевод інтересно. А не буде. Ні, не буде прикольно. А не, подожди. Єсть! Що? Українська. Крем з ланоліном. Це крем, що складається з нового інгредієнту. Він швидко заспокоює шкіру та загоює подразнені. О, це класно! Да, це так... якраз мені совітувало. Це, коротше, коли ти кормиш сісей, угу. І в тебе тріскаються соски, коротше. Коли ти кормиш сісей. Клас. І мажуть. Мені якраз в інстаграмі писала дівчинка про те, що мені треба буде крем. Ну, мазь. Ну, все будеш. Цей. А вона, наверное, питательна, типа, да, якась? Ну, так, да, бачиш. Заспокоює шкіру та загоює подразнення соски під час вагітності та грудного вигодовування. Також його можна застосовувати для догляду за потрісканими губами, сухою або чутливою шкірою дітей та дорослих. Тобі на губи можна мазати, нічого собі. А, не смотри! Так, ну, що ж тут не смотри? А, ти ж все бачив, мабуть, так? Ні, я не бачу. Не бачив? О. Що це? Не знаю. Інтересно. Ух ти. Це під шийку чи що? Поки що не розумію. Це слюнявчики. Ти... Може і так. Це не... слюнявчики, я тобі кажу. Ну подожди. Ми зараз як обіцяни з тобою нічого не розуміємо. Стопудово. А що це таке? Дуже інтересно, подожди. Тут не нарисовано? Блін, ну, це. Перевода. Перевода нема. А що це? Таке красиво. Може, і я ще не буду гратися? Та під сісю підкладувати, а не слюнявчик. Підкладуєш під сісю одну і другу. Поняла, блін? Ні, так дивись, діло в тому, що воно цей, блін, закривається. Правильно. І як ти його на сісю? Ану, зділай мені на сісю його. Ну, в принципі, так. Таке, ну та відкрий. Тверде? Ти? Ні, це типу якийсь... Желе який якесь. А чого ти не спросив, блін, щоб би поінтересувався? А що ж це таке? Це пітець.
Такие конструкции сумасшедшие. Це якась фішка. Давай, це типа ось сюди должно воно, правильно? Це на груди, я тобі говорю, мені кажеться. Так і що це робить? Ось цю воно вставляється сюди, бачиш? Так, я розумію, і що це таке? Я розумію, що воно сюди вставляється. Я не знаю, треба читати, дивитися, що це таке. Откуда я знаю, що це таке? Вставляється, так, це я бачу, що вставляється. А що це? І це після родової трусики. О, ну це тобі треба буде. Це трусики після родової, так. Будеш крута з такими трусами. Да. Прикинь. Може, навіть одні тобі так поміряти. О, то я теж поношу трусики. Ну, класно. Да? Спасибо большое. Да, дякую велике. Очень приятно. Та-да, наче день народження. Я ж говорю, Люлік тут аж начав в этом биться. Клас. Ну, класно, очень. Мені так чашечка це нравиться. Спасибо большое.